Усім файного ранку, з вами Вікторія, рубрика «Слово дня». Я дуже сподіваюся, що кава у ваших філіжанках ще тепла. П'ємо каву, вчимо англійську. Let's go! Отож, пішли. Слово дня сьогодні у нас travel – подорожувати. Гадаю, всі люблять подорожувати, відвідувати різні країни і так далі, але це слово можна зустрічати в зовсім таких інших, досить цікавих фразах. Отож, пішли. Перше значення слова travel – це не тільки подорожувати, але просто кудись добиратися. Коли нам потрібно кудись добратися, ми кажемо travel. Наприклад, I travel to work every day by car. Тобто щодня я добираюсь на роботу машиною. Вираз номер два. Travel about, що перекладається як об'їжджати. До прикладу, the bridge was destroyed, so they had to travel about. Міст було зруйновано і їм прийшлося об'їхати. Їдемо далі. Вираз номер три – travel on face – виїжджати за рахунок обличчя. Ну, такий мені дуже дівчачий вираз, насправді. Ну, до прикладу. She's very pretty, so she traveled on face to get on TV. Вона дуже гарна і, ну, обличчя їй допомогло прорватися на телебаченні. Отож, вираз чотири. Дуже добре знайомий нам українцям. Travel off-roads – їздити по бездоріжжю. Every time when I travel to my home, I have a feeling I travel off-roads. Щоразу, коли я їду додому, в мене відчуття, ніби я їду по бездоріжжю, тому що дорога жахлива. Travel off-roads – їздити по бездоріжжю. І останній вираз – travel on business – їздити у відрядження. Це мій улюблений вираз, мабуть, з цього списку, тому що люблю поїздки, коли вони пов'язані з роботою. До прикладу, I travel on business pretty often. Я подорожую по справах або їжджу відрядження досить часто. Отож, пийте добру каву, плануйте ваші майбутні поїздки, travel – подорожуйте і гарного всім дня!